Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У який саме день у школах області відзначатимуть свято першого дзвоника, адміністрація закладів вирішує самостійно. Про це повідомив директор Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Олег Фасоля. За його словами, навчальний процес у школах розпочнеться в понеділок, 2 вересня. Як додає заступник директора Департаменту освіти та науки міста Хмельницького Світлана Губай, в обласному центрі святкування Дня знань у комунальних школах відбудеться 2 вересня. Після урочистої лінійки розпочнуться заняття. 14,5 тисяч дітей цього року піде до перших класів шкіл Хмельниччини. Про це повідомляє Тетяна Дупляк, заступник директора Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації. Додає, цифра орієнтовна через те, що батьки мають можливість відмовитись від освітніх послуг до настання дитині 7 років. За словами Тетяни Дупляк, минулого року у перший клас у Хмельницькій області пішло 13,5 тисяч дітей. За 400 тисяч гривень з міського бюджету облаштували нову амбулаторію загальної практики сімейної медицини у Хмельницькому. Розташувалась амбулаторія на вулиці Подільська, у приміщенні колишньої дитячої стоматології. В оновленому закладі приймають 6 лікарів, 4 лікаря загальної практики і 2 педіатри. До нового центру ПМСД Анна Михайлюк-Попик прийшла вперше. Жінка каже, у новому приміщенні їй подобається. Ремонт видно, гарно, цікаво, діткам цікаво. Ну як, все поки влаштовує. Надіємося на дальніше, так, щоб у всіх лікарнях були ось такі ось умови. Завідувач амбулаторії Ірина Рачук каже, тут працює 6 лікарів. 4 лікаря загальної практики і 2 лікаря педіатра. Згідно наказу 503 в нас іде вільний вибір лікаря, тобто пацієнт собі сам обирає лікаря з будь-якого району міста, при зав'язки до району, так як раніше було, немає вже. Лікар має право набирати 1800 пацієнтів, це сімейний лікар, і 900 пацієнтів – педіатр. В нас ще не всі лікарі набирали таку кількість, але ми набираємо. За словами головного лікаря Хмельницької медико-санітарної допомоги Людмили Головко, вартість ремонту разом із новим обладнанням вартує близько 4 тисяч гривень. Амбулаторія одна з тих 23, які в нас сформовані раніше. Просто вона не мала до цього свого місця дислокації. Вони базувалися на базі першої поліклініки, поки тут виселялася звідси дитяча стоматологія, потім робився ремонт. За словами Бориса Ткача, у подальшому тут планується розмістити забір аналізів. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Продовжити своє навчання в Польщі від сьогодні можуть студенти цивільних факультетів Національної академії Державно-прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Про це сьогодні сказав на традиційній посвяті у студенти ректор Вищої школи міжнародних стосунків та суспільних комунікацій громадянин Республіки Польща Міхайло Гольц. Подробиці у сюжеті Андрія Гуменного. Розпочати навчання в польських університетах студенти цивільних факультетів можуть з початку навчального року, каже ректор Вищої школи міжнародних стосунків та суспільних комунікацій громадянин Республіки Польща Міхаль Голось. Розпочати навчання студенти можуть вже від зараз в цьому навчальному році. І, до речі, я багато подорожую і часто бачу наших студентів-українців, які навчалися у нас, і поляків, які навчалися у вас. Проти навчання в польських вузах можуть студенти з 1 по 4 курс. Навчання відбуватиметься українською мовою, каже ректор Національної академії імені Богдана Хмельницького Олег Шинкарук. Я б сказав, що це дистанційно-заочне навчання. Тобто сьогодні наші інформаційні технології дозволяють в місті Хмельницькому навчатись в польських навчальних закладах. Звичайно, ми з паном ректором вже говорили, звичайно, вони повинні прибути на установчу сесію в ХЕЛ, вони повинні прибувати на сесію, вони повинні прибути на захист дипломної роботи. Хмельничанка Анастасія Кольчин поступила сюди за рекомендацією друзів. Рекомендували, оскільки тут дуже добре вивчення англійської мови з перспективами у майбутньому. Я думаю поступати після цього кудись за кордон. Сьогодні студентська ряди Національної академії Державної прикордонної служби поповнили 100 цивільних вступників, каже начальник факультету правоохоронної діяльності Валерій Кухар. Першокурсників ми цього року набрали дві групи на рівні бакалавра.
І я думаю, в подальшому ми будемо проводити профорієнтаційну роботу з метою залучення більшої кількості людей, які будуть навчатися в нашому закладі. Андрій Юманий, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Відкритий командний чемпіонат з білярдного спорту «Вільна піраміда» стартував сьогодні в Хмельницькому. У змаганнях взяло участь 7 команд, що склали 14 учасників. Побував на змаганнях і наш кореспондент Андрій Гуменний. У змаганнях мав взяти участь кожен, хто має досвід, каже голова Федерації білярдного спорту області Ігор Мартинюк. В змаганнях приймають участь мешканці міста Хмельницького, які мають певний спортивний досвід. Білярний спорт взагалі він не є таким, скажімо, якимось, який несе певні в собі обмеження, тому що це не силовий вид спорту, там, де є вікові обмеження в плані там, фізичного розвитку людей. Тут люди можуть, ну, є можливість взяти кій в руки, доставати нормально до стола, як то кажуть, будь ласка, приходьте. Ігор Мартинюк додає, білярд розвиває всі групи м'язів. Зір дуже розвивається. По-друге, фізичне навантаження тут велике, тому що спортсмен за час гри проходить приблизно відстань від 3 до 4 кілометрів. Це статистика, як то кажуть, це дані, які проводилися певні там випробування, дослідження. Учасник змагань Олександр Дрозда білярд грає вже 20 років. Чоловік каже, це допомагає відволіктися від повсякденних проблем. Буває таке, що голова чим-то забита, прийдеш там собі, внікаєш в цю обстановку, з шарами собі общаєшся, можна так сказати, і розслабляєшся. Щоб перемогти, потрібно мати хороше емоційне налаштування, ділиться Олександр Дрозда. В більярді, я думаю, що це процентів 90 емоційного настрою. Як ти настроїв себе, наскільки ти емоційно сильніший суперник в цей момент. Дуже важливий емоційний настрой. Тобто ти повинен бути психологічно підготовлений, настроєний на ігру. В більярді головна практика, додає Олександр Дрозда. Можна щось піддивитися, якісь, але все одно треба все пробувати на столі, тому що одне діло бачити, друге діло розуміти, а третє діло ще зробити це. Завтра відбудеться фінал і нагородження переможців. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.